Транспортно-логістичний центр «Гомель-Біомедсервіс» покуль одиний на території в області сучасний термінально-складський комплекс з розвитою інфраструктурою. Його мета – максимально повне і, головне, економічно ефективне обслуговування клієнтів. Гэта у початку 90-х машини могли чекати свої черги сутками, зараз зовсім інше потребування. На новом складі маль 1900 місць для заховання товарів. Кожне розлічено прикладно на 600 кілограмів. Отримується, що одночасово тут можна розмістити більше як 1000 тонн різностайних грузів. Виключення робиться бодай тільки для грузів, які потребують особливих температурних режимів. У гомельському філіалі «Біомедсервіса» кажуть, що після проходження усіх необхідних митних процедур їх можна заховувати на місцевих підприємствах той же м'ясомолочної компанії, а тому будувати дорогі термінали, поки немає необхідності. Увогалі товарно-логістичний центр побудований з уліком реальних грузопотоків у цьому регіоні. При необхідності його можна поширити чи оснастити додатковим обсталюванням. Логистические услуги – это постоянное развитие. Совершенству нет предела и не может быть, поэтому, естественно, появляются новые требования от клиента, которые требуют определенного реагирования на эти требования. Естественно, мы сегодня доукомплектовываем. То есть в процессе сдачи объекта было, скажем так, определенная штатная положенность тех механизмов, которые здесь сегодня работают. Новый транспортно-логистичный центр у Гомеля будовали на протягу маль 5 годов. Такий достатково протяглый термин обумовлены спецификой мытной справы. Транспортные потоки спынить было нияк нельга. Зато и теперь гомельский филиал может не только принять импорт, який потом отправить у любую кропку, але и оказывает целый шерх додатковых послуг. От сопровождения груза с гарантованным обеспечением его захованности до проведения консультаций. Головная задача – полепшить якость обслуговывания иснующих грузопотоков и притягнуть новых перевозчиков. Мы, безусловно, надеемся на то, что потоки восстановятся, потоки транспортных средств и товаров через белорусско-украинскую границу. Вот, поэтому транспортно-логистический центр «Гомель-Белтаможсервис», он, наверное, и призван играть достаточно серьезную роль в том, чтобы обеспечить полный комплекс услуг по складскому хранению товаров, которые через границу перемещаются. Олег Сентеров, Валерий Хапанько, телерадиокомпания «Гомель».